І знову доброго дня, шановні шестикласники. Я рада вас вітати на своєму уроці. Ми вивчаємо морфологію, і наступна частина мови, з якою ми сьогодні знайомимося, це числівник. Отже, перед нами стоїть задача сьогодні поглибити знання про числівник як частину мови, про морфологічні ознаки і синтаксичну роль поданої частини мови. Тож ми з вами сьогодні вирушаємо у подорож до країни числівник. Що ж таке числівник? Числівник – це самостійна частина мови, яка означає число, кількість або порядок предметів при лічбі. І відповідає на питання «скільки», «котрий», «котра», «котре» і «котрі». Минулого разу ми з вами працювали над тестовим завданням. Я повернуся до нього. Ми шукали прикметник, це був у нас В, далека, а сьогодні знайдемо числівник. Тож, варіант А – здалека, варіант Б – гора, варіант В – далека і варіант Г – 6. Поставимо правильне запитання і знайдемо правильну відповідь. Відповідь Г – скільки? 6. Давайте розберемо за граматичним значенням, які у нас бувають числівники. За своїм значенням числівники поділяються на кількісні і порядкові. Ну а тепер докладно по кожному з них. Кількісні числівники називають кількість предметів і відповідають на запитання «скільки?». Причому кількісні числівники – змінюються тільки за відмінками. І запам'ятайте, будь ласка, це. Вони не мають категорії роду і числа. Єдине, що становить виняток, це числівники «один», «одна», «одне», «одні», «два», «дві», «обидва», «обидві», «півтора», «півтори». Запам'ятайте, будь ласка, їх. Порядкові числівники. Вони означають порядок слів при лічбі і відповідають на питання «котрий», «котра», «котре», «котрі». Але вони, як і прикметники, змінюються за родами, за числами і за відмінками. Давайте ми з вами спробуємо знайти кількісні і порядкові числівники. Для цього потрібно правильно поставити питання. 25. Ставимо питання числівника. Скільки? 25. Значить, це числівник кількісний. Шестеро. Скільки? Це теж числівник кількісний. Четвертого. Поставимо правильно запитання. Котрого? Це є числівник порядковий. Сто. Скільки? Числівник кількісний. Дев'ятий. Питання «котрий?» Це в нас порядковий. 3/9. Скільки? Це у нас кількісний. 700. Ставимо питання. Котрий? 700. Порядковий. І нарешті 13. Котрий? Це теж порядковий. Як бачимо, це не важко. Головне – поставити правильне запитання і подивитися, що саме означають. Якщо кількість, то це є кількісні. І питання «скільки?». Якщо «котрий» і це порядок при лічбі, є порядковий. Числівники у нас поділяються на розряди. Ми маємо розряд цілі числа, дробові і збірні. Яким же чином ми їх будемо розподіляти? Вам відомі подані розряди з математики, тому що цілі числа у нас, вони означають кількість предметів як цілісну одиницю. Дробові означають частинку від цілого. І збірні – це коли ми декілька предметів і охоплюємо в одну купу. З'єднуємо їх разом в єдине неподільне ціле. Але треба пам'ятати деякі факти. Дробові числівники дуже часто вживаються із іменниками. Причому іменник в цьому випадку стоїть у родовому відмінку «однини». Наприклад, візьмемо перший приклад 2/3, узгодимо з будь-яким числівником. Ну, наприклад, 2/3 чого? Яблука. Причому яблука вживається у нас в родовому відмінку «однини». Ну і про збірні треба пам'ятати деякі моменти.
не всі числівники можуть утворюватися в збірні. Запам'ятайте числівники від 2 до 20 плюс числівник 30, саме вони можуть переходити у збірні числівники. Наприклад, 3 утворюємо збірний, ми маємо троє, 20 утворюємо 20-теро. Ну і до збірних числівників ми відносимо обоє, обидва, обидві. Запам'ятайте їх, будь ласка. Практично, яким чином це буде виглядати? Знову, я навела кілька числівників, давайте спробуємо визначити розряди. 300 означає єдине ціле, тобто скільки 300 ми маємо числівник цілий. Троє – це у нас збірний числівник, 1/5 – це частина від цілого, значить дробовий, мільйон – це ціле число, 2/7 – дробове, 4 – збірний, 6/9 – дробове, 40 – ціле число, 1 – ціле число, мільярд – ціле число, обидва, зверніть увагу, збірне, 900 – ціле число, і 20-теро – це є збірний числівник. Забудовою числівники можуть бути простими, складними і складеними. Яким чином ми будемо їх розрізняти? Запам'ятайте, будь ласка, про корінь у простих і складних числівників. Ми знаємо, що корінь – це є значуща частина слова «основна», то якщо у нас у числівниках корінь 1, наприклад, в слові в числівнику 1 корінь 1, в першому перший – перш, двоє – двоє, корінь 1, значить числівник є простим. Розглянемо в другому випадку. 11 – корінь 1 і цять, 20 – 2 і цять, кількасот – кілька, сот. Ми маємо два кореня. Але при чому складні у нас числівники завжди пишуться разом? Значить, поєднання двох коренів будуть утворювати нам складні числівники. Ну і складені – це третя група числівників, коли складаються із числівників простих і складних. Наприклад, 24 – ми маємо числівник 20, він є забудовою складним, тому що складається з двох коренів 2 і цять. І 4 – це є простий, тобто ми маємо поєднання складного числівника із простим. Але, знову запам'ятайте, складені числівники пишуться завжди окремо. Ну і знову практично. Подивимось уже і на написання слів, і що буде характеристикою для них? 43. Ми бачимо, що числівник в даному випадку складається із простого 40 і 3 теж простого. Тобто поєднання двох простих нам утворюють складений числівник. 5. Ми маємо один корінь, значить це є числівник простий. 17. Корінь 7 і цять. Поєднання двох коренів свідчить нам про те, що це є складний. 80 – 8 – перший корінь, 10 – другий корінь, значить це буде складний. 10-теро – корінь у нас 1, значить це є простий. 40 – корінь 1, значить теж простий. 100 – 1 корінь, значить простий. 50 – корінь 5, 10 – значить поєднання двох коренів свідчить про складний числівник. 153. Ми маємо поєднання слів 100 – простий, 50 – ми утворюємо за допомогою двох коренів, значить це складний, і 3 – простий. У купі це є складений. 60 – корінь 6, 10 – поєднання двох коренів свідчить про складний числівник. 2 – ну, звісно, це є простий один корінь. 99 і 100. Два корені в поєднанні є складним числівником. 200, 2 і 100. Це у нас поєднання двох коренів, значить, є складний. 28, 20,
8. 20 є складним, бо два кореня, а 8 – простим. Вкупі вони є складеним числівником. 3 четверті – 3 і четверть. У нас два слова простих, причому вони поєднуються в одне ціле і вкупі нам дають складений числівник. І останнє – 2000. Ми маємо 2 і тисячі. Два простих об'єдналися в одне ціле і утворили складений числівник. Ну, я думаю, ви запам'ятаєте, яким чином розподіляти подані числівники, і вам буде це набагато легше. І ще один момент, зверніть увагу. Запам'ятайте, числівники, які закінчуються на «ці», вони завжди вживаються з м'яким знаком. Наприклад, числівник 5, він у нас закінчується на приголосне «ти», а значить після нього м'який знак вживається. До речі, це є числівником простим. Далі, числівник 7 теж простий, але закінчення у нас на «м», а значить м'який знак не вживається. А у складних, ну, наприклад, від числівника простого ми утворимо складний. Ну, нехай буде 5-10, наприклад. Що в цьому поєднанні ми будемо мати? Ми поєднали два простих числівника, і між ними м'який знак ні в якому разі не вживається. Ну і останнє, що нам необхідно з'ясувати, це синтаксичну роль числівника. Я вам навела 6 прикладів речень, і давайте разом з вами їх розберемо. Перше речення – «один у полі воїн». Ми маємо в даному випадку числівник «один». Поставимо питання «хто?» і в поданому випадку числівник буде виступати в ролі підмета. Друге речення – «семеро одного не ждуть». Маємо «хто?» – «семеро» – знову у нас підмет. «Що роблять?» – «не ждуть». Третій варіант у нас. Одна ластівка весни не робить. Хто ластівка? Що робить? Не робить. А ластівка яка? Одна. Це в нас є означення. Четверте речення. Світ широкий, а мати одна. Що світ? Світ який є? Широкий. Хто мати? Яка є? Одна. Як бачимо, числівник виступає вже в ролі присудка. В п'ятому реченні – 8 синів вдова мала, а 9 – дочку. Хто? Вдова. Що робила? Мала. І ставимо питання – мала кого? Синів. Зверніть увагу, біля іменника синів розташований числівник 8. А в українській мові, якщо такі випадки – зустрічаються, то і числівник, і іменник виступають одним і тим же членом речення. Значить, мала кого? 8 синів. І це вже є додаток. Ну і у нас є ще один числівник, 9. Мала кого? Дочку. А дочку яку? Вірніше, котру? Тут поставимо питання, да? І це буде порядковий числівник, виступає в ролі означення. Ну і шосте речення – море буває. Буває яким? Трьох сортів. Ми знову побачимо поєднання числівника із іменником. Як бачимо, числівник може виступати всіма членами речення, як головними, так і другорядними. Ну, на сьогодні це все. І я сподіваюся, що ви добре запам'ятаєте основні характеристики числівника, з якими ми сьогодні познайомилися. У вас в підручнику це параграф 37. Ви можете закріпити свої знання і виконати там всі завдання. Тож нехай вам щастить, не хворійте, на все добре!